останню частину нашого шоу ми присвятимо тому, як правильно дресирувати собак. А також поговоримо про те, як пройшов Dogfest цими вихідними у Чернігові. Я хочу одразу представити наших гостей. У нас у гостях Станіслав Шевільов, професійний кінолог та організатор Dogfest, а також Дмитро Тосич, учасник Dogfest, а також переможець змагань, які проходили в рамках цього фестивалю, які називалися «Захисний собака». І ще хочу представити чарівного Еліма, це бельгійська собака Малінуа, він також переможець змагань «А захисний собака», разом із Дмитром вони брали участь. Вітаю вас, панове. Вітаю. І, до речі, хочу вам нагадати, що у мережі Facebook зараз триває пряма трансляція нашого ефіру, тож ви можете долучатися, ставити запитання до наших гостей, а також писати про те, чи хотіли б ви взяти участь у подібному фестивалі, наскільки він був корисним, і, можливо, у вас є ще інші запитання, тож закликаю вас бути активними. Отже, пане Станіславе, спершу хотілося б дізнатися, чому ви, власне, вирішили провести цей фестиваль? Ну, насамперед, ідея була для чого? Для того, щоб популяризувати заняття з собаками в місті Чернігові. Ну, багато власників, купуючи собак, не займаються з ними. І це, ну, достатньо серйозна проблема. Я не кажу, щоб займались там на нашому дресирувальному майданчику, на будь-якому. Можливо, хтось буде займатися з кінологом з якимсь індивідуально. Але, люди, займайтесь. Це... Ну, ваша безпека, безпека оточуючих, а також безпека інших собак. От. Тому був проведений Dogfest, він проходив три етапи. Перший етап – це був лекція Віталія Голоти, це чемпіон світу з дисципліни Мондіо. Що таке дисципліна Мондіо? Це система, по якій навчаються поліцейські собаки Бельгії і Франції. От Віталій Голота був чемпіоном світу 18-го року, здається, з дисципліни Мондіо, там першої ступені. Він ділився з нами в п'ятницю, він ділився з нами своїм досвідом, розповідав, як добиватись від собаки концентрації правильної, як наладити комунікацію з собакою. Люди задавали питання, які в них щось не виходило. Були практичні заняття. Все проходило так дуже, скажімо, душевно, і всі остались задоволені. В суботу це були показові виступи кінологічних розрахунків ДСНС. Багато людей навіть не знало, що в Чернігові, в Чернігівській області, в Державній службі з надзвичайних ситуацій є кінологічні розрахунки. Функціональні обов'язки цих розрахунків, які поставлені перед ними першочередні задачі, що виконують ці собаки, для чого вони взагалі існують. Також показували свої навички кінологічну розрахунку МВД. От. Багато людей навіть не здогадуються, яку роботу проводять кінологічні розрахунки під час тренувань. Також в суботу приходила Тетяна Діденко, це керівник ветеринарного стерилізаційного центру в місті Чернігові, вони із собаками, які раніше були безпритульними, але в даний час вони знайшли сім'ю, і власники показували, яких результатів вони добились від тих собак, які, як би казали, що вони не вміють нічого, але, ну, собаки дійсно були адекватні, навіть ті собаки, які були забирали з стерилізаційного центру. Тому що, ну, це безпритульних собак, раніше, які були безпритульними, в них за спиною стоїть дуже, скажімо, така судьба, яка незаздрісна. Да? І як при правильному підході, яких результатів добились ці власники? Ну, я перед ними знімаю шапку. Значить, і третій етап – це в неділю у нас були змагання по програмі «Захисний собака». Чому «Захисний собака»? Дана програма
дає змогу максимально розкрити таланти собаки в плані захисна собака, помимо того, що вона повинна виконувати свою основну функцію – це захищати свого власника, вона повинна бути ще а – дисциплінованою, б – соціалізованою. От на дане змагання проходять по трьом критеріям. Собака, яка не здала навики слухняності, вона не допускається до соціалізації, де входять там, на соціалізації входять, що, які навички, підбор з землі, розкидані в квадраті ласощі різні, собака відпускається на вільний вигул, і вона не повинна там збирати з землі, може лежати м'ясо, лежала риба в нас, здається, сосиски, ще печиво. Пане Стіславе, перепрошую, це варто пояснити, що не потрібно вчити собак не підбирати будь-що із землі, звичайно, тому що люди звичайно можуть їх отруїти. Значить, потім треба було пройти через групу футбольних фанатів, яких ідуть, кричать. Вони не створюють нікому загрози, але собака повинна на них спостерігати, але не кидатись на них. Потім в нас був умовний інвалід, якого треба було посадити собаку, піти взяти костилі, принести йому і помогти перейти дорогу. Собака також повинна дивитись на і диференціювати ситуацію, не швирятись на людину, яка там просить допомоги. Бо ситуації бувають різні. І, звичайно, там міські умови – це пройти через групу людей, які там іде, хтось чхає, кашляє, хтось везе тачку, потім машина і шарудячий там у нас тент був, який там шарудить, собака не повинна лякатись цього. От. Потім безпосередньо навики захисту. Собака, перший навик – це робота в наморднику, другий навик – це захист господаря, і третій навик – це лобова атака. В цих навиках собака повинна, помимо того, що виконувати команду фаз, ну, працювати по фігуранту, вона повинна ще і відзиватись голосом. Механічний зйом не допускається. Якщо собака виконує ці три критерії, то вона може гордо носити звання захисний собак. От, також там є бальна система пеналізації, де визначається переможець. Пане Дмитро, я пропоную вам все-таки підкликати Еліма до себе, тому що бачу, що він трошки хвилюється. І Елім, до мене. Одразу питання до вас. Чому ви вирішили взяти участь у цьому фестивалі, власне, і в змаганнях? І попрошу зараз наших відеоінженерів вивести на екрани світлини Андрія Дєрського, для того, щоб ми зрозуміли, як це відбувалося. Отже, чому ви з Елімом пішли на цей фестиваль? Ну, я готувався к этому как сказать, задолго до этого начал готовиться, месяца за 4 я Стасу предложил, один из первых, провести этот фестиваль, на что ну, как бы я поддержал Диму в этом плане, да. И мы начали готовить команду. А скільки всього учасників, до речі, було на фестивалі? На змаганнях було 11 учасників. А загалом на фестиваль же ж можна було долучитися, як і послухати теорію, так? Так, і так, так, так. Скільки всього було? В три дні, я не пам'ятаю, ну, більше сотні людей точно було. Пане Дмитро, хотіла вас ще запитати. От пан Станіслав розповідав про те, що виступали і кінологи з ДСНС, а також з Міністерства внутрішніх справ, тобто з поліції. Чи корисно було вам подивитися на те, як вони працюють? Тому що у них також були малінуа, якщо я не так, я їх вважав своїми конкурентами, сильнішими. Ну, це на даному фото бельгійська вівчарка Вук. Це Дмитро Страдомський, провідник в нього. Вони зайняли друге місце, до речі. І це, якщо не помиляюся, кінолог із кінологічного центру МВС. Так, так, так. Я б хотіла почути вашу історію. Як ви завели цього красунчика? Ну, в нас вже була маленька собачка. Мені дуже
хотілося, щоб в мене був великий, сильний пес. І ввечері ми з дружиною вирішили завести бельгійську овчарку Малінуа. А чому саме Малінуа? Чому саме ця порода? Нравиться. Ну, дійсно, як він може не подобатися? Насправді, хотіла зробити вам комплімент, тому що він десь 5 хвилин сидів поруч із чужою людиною і навіть не зробив жодного поруху, тільки полював на комашок, як він правильно це робить. Пане Станіславе, хотілося б почути від вас, з якими найчастішими проблемами до вас приходять, тому що ви сказали, що є певні нюанси, коли люди не можуть впоратися зі своїми собаками. Найчастіше, зооагресія, агресія на людей, або немає агресії, є нестримний якийсь, скажімо, порив з усіми обніматися, да? Там біжить там собака, навіть лабрадор, і вона всіх любить, там дітей, пробує, але якщо іде мати або батько з дитиною, то мало хто буде в захваті, якщо собака, лабрадор важить там порядка 35 там десь до 40 кілограмів, а дитина може важити там до 20 кілограмів. І лабрадор просто розтягує дитину по асфальту. Якби з, скажімо, цілком позитивними побудженнями, але дитині буде боляче. І ніхто не із батьків не сприйме це нормально. Навіть я б не сприйняв. Тому що контроль над собакою. Собака не підбігає. Собака, поки не набігається, не підходить. Собака трощить оселю. Туалет не можуть підібрати, як виводить собаку в туалет. Багато. Багато яких, це таке саме розповсюджені такі моменти. Більшість людей просто хочуть собі адекватну собаку, яка може захистити і з якою комфортно в місті. От. Це основний аспект. А от, до речі, давайте почнемо спочатку. Як ви радите підбирати собі собаку? З якими породами працювати легше, з якими найскладніше? Взагалі, як казав один мій колега, люди повинні розуміти, що утримувати собаку – це дуже дорого. Це не дешеве, скажімо, задоволення, бо ви ж враховуєте, цуцик росте, йому потрібні корма. Корма не прості, тому що на звичайних якихось кашках там, складно виростити нормальну собаку. Потім всі обробки від кліщів, глистів, вакцинації, не дай Бог собака хворіє. Це тягне за собою нескінченний список розтрат. Значить, амуніція, я не кажу вже, там, ошейники, намордники, це також коштує багато. Людина повинна зважити це все. Готова вона за це платити чи або не готова? Якщо ми кажемо про собаку там породну, так? Беремо собаку, вона також коштує гроші. Потім займатися собакою. Ладно, я не буду займатися, сам навчу. Сам навчу, потім немає часу, або найрозповсюджене таке поняття «купили собаку дитині». Вибачте, це не тамагочі. Пам'ятаєте, таке була там гра, да? Вони в мене дохли там по десятку за день. Але собака – це жива істота. Коли тамагочі можна закинути за диван, воно попищало, сіла батарейка, воно не пищить. Собака буде пищати постійно. Якщо ми не будемо приділяти уваги собаці, вона буде собі увагу шукати самостійно. Буде знищувати меблі, буде знищувати взуття, буде знищувати підлогу. Все буде знищувати. Потрібно собаці вигул. Собаку, якщо ми беремо
різні собаки є. Різні собаки є по темпераменту. Потрібно підбирати собі собаку по своєму темпераменту. Якщо людина активна, можна там вибрати собі, скажімо, лабрадора або канекорсо. Життєві умови, в яких ви живете. Якщо ви живете, скажімо, в маленькій квартирі, вам краще вибрати тоді таку компактну собаку, більш там або амстафа, або ампіта, буля. Вони компактні, невеличкі собаки, не спричиняють, якби не займають багато місця, і вони дуже такі, скажімо, комунікабельні. Якщо власник пішов, під буль або амстаф залазить собі, десь спить цілий день, а потім, коли власник приходить, вау, ти друг прийшов. Скажімо, якщо ми розмовляємо про малінуа, Дмитро не дасть мені збрехати тут, що цій собаці потрібно присвячувати 80% свого вільного часу. Якщо цього не робити, вам потрібно буде заводити, як у Дмитра, другу собаку, яка буде йому приділяти. Але, зважаючи на те, що якщо дві собаки спілкуються між собою, і ви туди не вклинь, вони роблять собі свою зграю. Потім в них своя туса, яка зовсім не зважає на ваші там команди. З цими собаками повинні займатися з двома. Також це тягне за собою інші розтрати, правильно? Це все накопичується. Якщо людина не готова до цього, собака, як це не прискорбно слухати, але вона їде до Тані Діденко. І якщо ви були там в ветеринарному стерилізаційному центрі, були, ви бачили ту масу собак, яка в них знаходиться? Дійсно, це жахливо, і навіть жахливо те, що там дуже багато породистих собак. Породних собак, так. Із-за чого? Також я там спілкуюсь, в мене є клієнт, в якої американський підбультер'єр. Вона продала цуцика людям. Через два дні їй повернули цього цуцика. А чому повернули? А награлися. Ну, як награлися? Ну що це шкарпетки грязні, це іграшка, чи це, ну я не знаю, навіть машиною можна награтися, а собакою як можна награтися собакою? От, тому це повинно бути дуже зважено, промірковано 10 раз звернутися до фахівця, там я не кажу до мене, до іншого, підібрати породу, підібрати цуцика правильного, або звернутися до Тані Діденка, підберуть якусь безпородну собаку. Я ж кажу, що були на фесті безпородні собаки, які виджигерювали такі речі, що навіть породні такі не всі зможуть таке зробити. По мені, я хочу собі коня. Ну, хочу собі. От у мене коні і собаки – це дві мої слабкі сторони. Але я не можу собі завести, бо я розумію, наскільки це відповідально. Я вже спілкувався із ветеринарними лікарями. Поки я не готовий ще завести коня. Можливо, колись заведу, але не зараз. Я також зараз пропоную пану Дмитру розповісти про те, як ви вибрали Еліма. От коли ви прийшли його купувати, напевно, що у вас був вибір з декільких цуциків. Чому саме він? В об'яві ми з дружиною в об'явленні знайшли Еліма. Йому було на тот, що около 4 місяців. И утром, это мы в пятницу посмотрели, и утром в субботу мы сели в машину и поехали в Хмельницкий. Угу. Полдня туда ехали, забрали его у заводчиков. Он, бедняга, там в вольере прыгал, радовался. Когда приехали в Чернигов, в квартиру заводим, он не знает вообще, куда он попал. Такой растерянный, все, ну, в принципе, быстро. И подружился и с Молькой, со второй собакой, и быстро он адаптировался. І от пан Станіслав казав, що виникають певні моменти у вихованні собаки. У вас були якісь складнощі? Конечно. Парень такой, що може і хазяїна влупити.
когда ему что-то не дают. Ну так, в принципе, достаточно умный, очень умный. Легко поддается дрессировке. Надо просто найти с ним общий язык, чтобы, и главное, чтобы собака верила тебе и не боялась. Да? А ви з ним одразу порозумілися? Спільну мову одразу знайшли? Ну, він спочатку мене більше, мабуть, боявся. Тому що був момент, коли він від мене навіть на вулиці убігав. Нічого собі. Ну, потім повірив, так. Да. А от опишіть, будь ласка, його характер. Тому що у кожної собаки свій якийсь характер, навіть незалежно від породи. Який Елін? Вдома він такий няшний, спокійний, любить, щоб його гладили, все. А виходимо на вулицю, он такой становится дерзкий, хочет всех сажать вокруг себя, никого. И очень ревнивый. Вот, не дай бог, там мелкую гладим, все, он сразу же подбегает, голову подставляет меня тоже. Вот такого плана. Угу. А ви казали про те, що у вас є ще одна собака, і як вони уживаються разом? От чи дійсно відбувається те, про що говорив пан Станіслав, що у них своя тусовка, грубо кажучи, у вас? Да, вони граються вместе, вони собі знаходять там якісь розвлечення, вони з одної миски можуть їсти, пити, в одной, на одній лежанці спати, тобто у них повна гармонія насчет цього. І це насправді класно. Пане Станіславе, пропоную продовжити тему про безпритульних тварин. Є такий стереотип, що якщо береш вже дорослу тварину, то з нею важче порозумітися. Чи дійсно це так? Що краще брати цуцика саме? Ну, якби розумієте, тут така ситуація. Ми повинні зважати на те, що собака не розуміє людської мови. І якщо, я ж кажу, що якщо люди беруть тварину з ВСЦ, так, то за кожною твариною там іде отакий список негативних ситуацій, які були в цієї тварини. Да? І якщо людина починає, скажімо, порушувати там зону комфорту даної собаки, незважаючи там, тоді там створюються конфлікти. Кожна ця собака – це своя печаль, ну така дуже велика. У кожної там собаки, там, ну, от, мені запам'ятався рік у Аліни був, якого власники продали будинок і продали будинок разом з Ріком. І Ріка побили так, що у собаки там він на грані балансував між життям і смертю, там декілька місяців, я не знаю. Але ну, люди взяли і виховали цю собаку. Вони знайшли ту, можливо, єдину там стежечку до душі тої собаки. І вони зробили там чудо, я скажу. От. Також там багато собак, які там були на фесті, там і Алабай був. І маленькі собачки були, які також там з своїми проблемами. Але там за допомогою того чи іншого кінолога або самі люди методом, скажімо, научного тика, так, знайшли і вони добилися результату. Якщо це робити неправильно, тоді там взагалі нічого не вийде. Так само і у людей, які зневірились в людях, але психологи знаходять підхід, правильно, до багатьох людей. Так само і з собакою. Навіть коли мені Алабая привозили, там, Алабаю було там 2 роки, він був агресивний, він нікого не підпускав до миски, та, до миски, до вольєру. Я підходив там перший там, тиждень, я підходив до вольєру, він грати гриз. Через місяць ця собака зі мною ходила по команді рядом і без питань взагалі. Ну, в нього не було навіть думки про те, що він на мене захоче там рикнути. Тобто головне, власне, працювати із собакою, все можливо. Так, так, так. Пане Дмитро, повертаючись все-таки до фестивалю, розкажіть, будь ласка, ваші враження, коли ви зрозуміли, що ви виграли. Во-первых, я надеялся, что, потому что мы на тренировках показывали довольно хорошие результаты, и то, что было на соревнованиях уже,
Скажу честно, я чуть-чуть недоволен, потому что могли бы и лучше. Но выражение, ну, конечно, эмоции, все, мы, как говорится, мы лучшие. А Элим зрозумів, що ви найкраще? Элим, нет, Элим ничего не понял. Для Элима это была очередная тренировка. Это была просто тренировка. И вот так вот. Только большее количество собак, людей. А у вас були ситуації в житті, коли Элим дійсно вас захищав, коли доводилося вас захищати? Был один раз, но он меня не то что защитил, благодаря тому, что он был рядом, и он, как говорится, стал в стойку, люди просто развернулись и ушли. Угу. Вот так вот. А як ви почали його тренувати? Тобто, я так розумію, що з будь-якою собакою є базовий курс слухняності, так, а вже потім є ті навички, які ви навчили Еліма. Чому ви вирішили цьому вчити і як це відбувалося? Ну, все починалось з звичайних простих команд сидіти, лежати ко мені, з кормленням там вкусняшками. Все, і вже где-то з місяців 7 вот начали заниматься у Стаса, это пошла больше коррекция его и новые навыки на защиту. То есть, когда он, научить его правильно кусать, правильно понимать, когда надо кусать и отзываться, то есть, когда прекратить атаку и прийти к хозяину, сесть рядом. Все, вот это все благодаря Стасу мы научились. И я скажу, на этих соревнованиях и он показал себя именно в защите, мне понравилось. Это было красиво. А до речі, я чула таку інформацію, що саме ця порода малінуа, якщо захватять людину, то вони не відпустять, доки її не скажеш. Це правда? Ну, вообще должна кожна собака так работать. Угу. Але кажуть, що саме у малінуа хватка така найбільш ціпка, і тому її використовують власне і в поліції. Залучає. Ну, это вот, наверное, больше знает, потому что... Не погоджусь, розумієте. Хватка в собаки – це індивідуально. Ну, скажімо, можуть і німецькі овчарки кусатися так, що через, скажімо, товщину костюма там дресирувального гнуться кістки і хочеться жити. Розумієте? Малінуа, чому малінуа використовується в багатьох силових структурах світу? Із-за швидкості. Малінуа – це, ну, от вони як пуля. Німецька овчарка, вони, скажу так, що саме повільна малінуа – це найшвидша німецька овчарка. Але, скажімо, німецькі овчарки десь програють малінуа, але десь і в них є свої плюси. От в заняттях вони показують більшу стабільність. Малінуа, ну, це досить складна собака, якщо не знати цю собаку, якщо перша собака малінуа, то вони трохи складніші, на мій погляд, від німецьких овчарок. Може, хтось зі мною не, скажімо, не підтримує мою думку, але це моя особиста думка. Що, ну, і ще один момент. Знаєте, є така поговорка російською: на вкус і цвіт товариші ні. Да? Якщо мені подобається німецька овчарка, так ви мене застрельте, я буду кричати, що німецька овчарка – це вершина еволюції собаки. Я буду кричати разом з вами. От. Комусь подобається малінуа, комусь подобається підбулі, комусь подобається бульмастіфи, хтось фанатіє від канекорса. Всі собаки, вони в своєму плані вони дуже гарні. Нема поганих собак. Всі собаки гарні. Кожна порода, вона гарна по-своєму. Кожна порода, вона красива по-своєму. Навіть
ті мопси, які вони теж прикольні, там, французький бульдог, там, ну, подивися на нього, і зразу настрій підіймається. Да? Ну, от, у кого ці французькі бульдоги, ну, люди просинаються, а в тебе тут така собака зустрічає. Ну, все, вже весело. От. Просто головне працювати з собакою, ще раз повторюся, і знаходити до неї підхід, тому що не буває поганих собак, я вважаю, є погані господарі, які не працюють з ними. Ну, господарі, розумієте, господарі можуть трошки, якщо, я знаю, нема поганих собак, є погані кінологи. Так само, як нема поганих дітей, є погані вчителі і вихователі в дитсадочку. Там трошки інакше, там кажуть, що є погані батьки, які не можуть виховати. Ну, батьки, розумієте, батьки також там, ну, дитина, яка там, ну, на мій погляд, яка має якісь проблеми в школі, ці проблеми йдуть із сім'ї. Ну, а взагалі багато факторів. Да? В сім'ї може бути все гаразд, може в школі бути все гаразд, а може на дитину хтось давить там в дворі, і дитина там шукає вихід. Просто, ну, у нас ще ж тут, якщо ми за це зацепимося, ще ж багато там діти ж сидять в інтернеті, ніхто ж не знає, з ким вони спілкуються в соцсетях. Да? Якщо навіть на картинці там буде дитина така, підліток, а по ту сторону екрана може сидіти хтось дорослий. Ну так, ну дійсно, це ми трошки вже не туди заходимо. А, пане Дмитро, я звернула увагу на те, що ви прийшли з іграшкою. Я так розумію, що це улюблена іграшка Еліма, так? Да. І поясніть, будь ласка, чому важливо мати улюблену іграшку для собаки? Бо, наскільки я розумію, це такий певний елемент дресури. Така собака, як Малінуа, їй треба періодично розряджати її. Тому що він либо починає тупити, либо починає шукати об'єкт, в який можна розрядитися самому. Треба з собою мати либо м'ячик, ну, лучше валик якийсь, щоб коли у нього становиться, як говориться, шерсть дибом, треба йому дати, щоб він успокоївся. А, до речі, чи часто у нього шерсть стає дибом? Часто. Це Малінуа. Пане Станіславе, от пан Дмитро сказав, що він займався разом з Елімом у вас. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про цю собаку конкретно? Ну, взагалі, Дмитро з Ольгою, ну, з дружиною, вони прийшли до мене взимку. Там я не знаю, чи перед Новим роком, чи після Нового року. Вони прийшли вже займатися по навикам захисту. Але ми відійшли, відмотали назад і почали все з нуля, бо було там моментів багато таких, що починаєш займатися з ним по навикам слухняності, йому то не подобається. Я скажу чесно, откровенно, були покусані на майданчику всі, включає мене, Дмитра, Олю. Якщо собака, чому Дмитро ходить із валіком, собака перезбуджується і їй треба цю енергію кудись діти. Зазвичай вона її діває там або в ногу Дмитра, там, навіть якщо інші собаки там кусаються десь в костюм, якщо не дати Еліму валік, він може вкусити Діму. Ну, то, навіть тобто, господаря. Да. Ну, от, якби, це, ну, у бельгійських овчарок Малінуа це присутнє. Ми працюємо над цим, щоб зараз, щоб він міг себе контролювати. Але, ну, в нас виходить, але це робиться все поступово. Тому, якби, носимо з собою даний девайс. Пане Дмитро, ви плануєте з Елімом ще брати участь у подібних, можливо, змаганнях, які відбуватимуться не обов'язково у Чернігові, можливо, в інших містах України? Звісно. Я збираюсь попробувати потім в Мондіо з ним виступити. Він ще молодий, з його можна ліпити і ліпити. Це тільки початок. А ви сказали, що йому десь більше 4 років, так? Ні. Ні, йому один рік і 4 місяці. То він зовсім юний, я просто трошки переплутала. А навіщо це вам? Брати участь у подібних змаганнях?
Ну як, а навіщо люди займаються спортом? Да. Ну, це спорт, кінологічний спорт. Є мета, до якої йде людина. Хтось тягає штангу, хтось їздить на велику, хтось лізе в гори, а хтось займається з собакою. Угу. Ну, це драйвово, це класно, коли ти виходиш на старт, коли навіть, ну, я як скажу, як фігурант, коли в костюмі ти приймаєш собаку, якщо собака серйозна. Ну, і перепрошую, знову попрошу вивести фотографії з догвесту, щоб ми розуміли, про що і про який саме костюм і що саме означає фігурант. Продовжуйте, будь ласка. Я скажу, адреналін – це, ну, така штука, яка потім дає чувство ейфорії. Таке от. Також той самий адреналін з'являється, коли ти виходиш на старт і відпрацьовуєш, а потім іде пеналізація, тобі оголошують твої бали. І коли там бали достойні, це, ну, піднімає настрій, дає, скажімо, впевненість в собі, що я це зробив. Я знайшов комунікацію з собакою. Ми виграли, це зробили, да, ну, разом. От. Це дуже круто. І, до речі, я хотіла вас питати про те, що ви сказали, що ви були неодноразово покусані, тому що це передбачає ваша професія. Чи були якісь особливо важкі травми? Так, ну, особливо важкі, на мій якби розсудок, то коли людина залишається в інвалідному візку, а я, слава Богу, ходжу на своїх двох, і якби кріпко там по здоров'ю я не постраждав, але на лиці можна прочитати, в мене полоси – це шрами. Також собака частково мене скальпувала, і праву кість збирали 2 години травматологи. Ну, навіть до цього часу я не відчуваю цих 3 пальців. Це була одна єдина собака, яка мене так порізала. Зрозуміло, що ви кінолог і ви можете справлятися з цими страхами, з цими травмами, але от бувають люди, яких собака колись вкусила в дитинстві, і вони не можуть це перебороти. Що б ви їм порадили? Є, ну, по-перше, якби, якщо людина не хоче заводити собі собаку кардинально, да? По-перше, якщо навіть бродяча чи людська собака, не потрібно махати руками ні в коєму разі і спробувати, не дай Боже, втікти від собаки, якщо на 100% не впевнений на те, що ти займеш якесь високе положення, там, де собака тебе не дістане. Тому що від собаки дуже складно втікти. Собака бігає набагато скоріше, ніж людина. Боротися, як з цим боротися, ну, це, певно, не до мене питання, це питання більш до психологів. Скажімо, рекомендувати людині завести собаку, яка боїться собак, це трохи буде неправильно. Можливо, людина їх там недолюблює або ненавидить вже, да, там її постійно собаки кусають, її собаки дратують. Ну, речі, я хотіла вас запитати, є така думка, що ніби якщо ти боїшся собаку, собака це відчуває і може потім напасти. Звичайно. Чому так? Тому що, ну, чому собака взагалі реагує на, ну, скажімо, іде, ну, от в місті там може пройти через собаку там умовно 1000 людей, вона не відреагує. Буде йти одна людина, вона на нього загавкає. По-перше, у собаки нюх сильніше, ніж у людини. Скільки раз? Мені здається, що набагато більше. Набагато, наскільки? Я не буду говорити, тому що я точно не знаю. Ну, примірно, ну. Ну, разів, напевно, що в 10. Мілко, дуже мілко. 100. Мілко. Добре, тоді відповідь. Мільйон. Мільйон. Угу. Розумієте, ну, як відчуває собака? Ну, скажімо, на вас, на мені є одежа, да? От собака відчуває на футболці або там на рубашці мій запах, мого тіла, да? Відчуває запах парфуму, ну,
того, який я наніс на себе зранку чи в день, відчуває запах геля для душу, відчуває запах нитки, з якої зроблена ця рубашка, відчуває запах нитки, якою оздоблена ця рубашка, і відчуває запах фарби, якою покрашена ця нитка, і відчуває запах нитки, якою прошита ця рубашка. Розумієте, от це все, ці всі запахи собака диференціює. Собака відчуває одну молекулу запаху в одному літрі повітря. Ну, розумієте, цей об'єм. Якщо людина йде на зустріч, у людини якась смертельна хвороба. Там, ну, онкологія, неважливо, там, собака відчуває цю хворобу. В Сполучених Штатах за допомогою собак ставлять діагноз онкологія на перших стадіях, коли не показує не один аналіз. Собаки вже це відчувають. Людина йде після вживання алкоголю. Вам, як ви відноситесь до запаху перегара? Ну, ми не будемо популяризувати, ми негативно до цього ставимося, і зрозуміло, що собака на це зреагує, так? Так, собака реагує. Потім запах гормону адреналін, да? Людина злякалась, собаку, да? Помінялась міміка, помінявся фон кругом людини. Собака йде, якщо на вас йде людина, дивиться, ну, скажімо, якщо він на вас не дивиться, ви проходите, чи мимо, ви не помічаєте, якщо людина йде, на вас отак дивиться. Ви починаєте вже на нього дивитися, що ви хочете від мене. Собака також каже, але каже по-своєму, не підходь до мене, що ти від мене хочеш. Пане Дмитро, до речі, у вас були такі випадки, коли не Елім якось інакше реагував на людей, коли він розумів, що його бояться? Он достаточно хорошо видит, когда его боятся, и он любит выбегать там где-то на дорожку, просто попугать. Mm-hmm. Я пытаюсь это, ну, отучить от этого его. Такой любитель проверить прохожего. Ну, ми працюємо насамперед над цим, бо це є проблемою в місті. Угу. Ну, я думаю, що ці змагання – це була перша ластівка, ну, якби у нас. Дмитро казав, що ми також, я хочу… Хочете, щоб вони були щорічні, принаймні, так? Ну, Dogfest, ми б хотіли, щоб він проводився щорічний. І чим більше кінологів буде залучати для Dogfest, не тільки там, в цьому році були там кінологи там, ДСНС, МВД, Тетяна Діденко з своїми вихованцями. Можливо, хтось захоче на наступний рік показати свою якусь школу, там, щось там вчити. Чернігові досить багато кінологічних, скажімо, майданчиків дресирувальних. Ну, ми запрошуємо всіх до участі в Dogfest'і. Якщо навіть собака не займається на дресирувальному майданчику, але людина там, ну, я хотів в цьому році, але дуже мало прийшло глядачів. Якщо у людини є собака, вона сама її виховала, собака має там талант, скажімо, там, носити газету, носити капці, носити кастрюлю, я не знаю, ще щось там носити або виконувати якісь трюки, людина навчила собаку, то там буде конкурс талантів, на якому собака може бути зайняти також призове місце. Хотілося б розширити цей Dogfest, щоб не тільки, скажімо, там, з міста, можливо, хтось там з іншого міста приїде до нас на цей фест. Ну, хотілося б розширити дане, скажімо, мероприятие. Да? Масштаби. Да. Сподіваємося, що так воно й вийде. Пане Дмитро, у нас зовсім мало часу залишилося. Я хотіла б вас запитати, за що ви найбільше любите Еліма? Зрозуміло, що його не можна не любити, але все-таки за що найбільше? За те, що він мене любить. А як ви завоювали цю любов? Я займаюся з ним. Я його кормлю, я все время з ним. Я їх вигулюю. Можливо, розкажете якусь смішну історію з вашого спільного життя. Ну, от вчора ми ночували на дачі, я ночі, в 4 ночі просипаюся від того, що всплеск води на вулиці. Він просто відкрив двері,
смог на себя, там тряпку как-то вытянул зубами, вышел, а на территории дачи озеро. И он себе решил устроить водные процедуры. И я не знаю, сколько он купался, но я его полчаса ловил вокруг озера, чтобы забрать домой. Тобто влаштував собі таку нічну пригоду. Я вас запитала про те, як люди реагують, які бояться, а от чи буває таке, що підходять до вас і просять його погладити? Буває. Не можна. Боюсь. І от, до речі, пане Станіславе, у нас зовсім мало часу, але я б хотіла, щоб ви це проговорили, про те, що не потрібно підходити до собаки, потрібно лише запитати у господаря, чи можна її погладити, або не робити різких рухів по направленню до неї. Звичайно. Ну, розумієте, є, як у людини, зона комфорту, в яку не потрібно заходити, так само і собака починає визначати для себе там півтора метра до господаря собаки з собакою. Навіть в армії, коли інструктор йде з собакою, віддає військове вітання, інструктор рівняння йде на собаку, не на прохожого мимо офіцера або там військовослужбовця. Чому? Тому що змах руки при відданні військового вітання може спровокувати собаку куснути. Так само, і якщо хтось підходить, знайомий, незнайомий, можна погладити собаку? Треба спитати насамперед. Якщо ви знайомий цієї людини, і зупиняється, господар подає команду рядом, скажімо, або там, ну, якусь іншу, подає руку здороватись. Це сигнал того, що собака не кусає зараз цю людину. Але людина повинна себе вести пристойно. Чому? Якщо людина зробить різкий рух в бік господаря, собака може це сприйняти як агресію на господаря і може куснути. Дякую вам, пане Станіславе. На жаль, наш час вже вичерпано. Нагадаю, що у нас у гостях сьогодні був Дмитро Тосич та Елім, переможці змагань «Захисний собака», а також Станіслав Шевельов, організатор «Dogfest». Сподіваємося, що врешті наступного року він відбудеться знову.